Донині за тепло у під'їздах платили лише користувачі централізованого опалення, розповідає директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак. З початком цьогорічного опалювального сезону влада міста вирішила відновити соціальну справедливість. Тому з 1 жовтня за обігрів коридорів чи ліфтів у під'їздах платитимуть і користувачі автономним опаленням. Існуючі правила користування тепловою енергією постановою Кабміну затверджені вимагають від користувачів індивідуальних систем опалення платити за опалення місць загального користування. І ми намагаємося зараз просто привести у відповідність до законодавства те, що вчасно не було зроблено. Тобто ми, мабуть, єдине місто в Україні, в якому така проблема існує. Я думаю, що це питання підприємствам піднімалося завжди, тому що це вимагає закон. Просто на кінець в нас виникла ситуація, коли міська прокуратура ще з тим зайнялася, крім того, дала припис. Нарахування залежатиме від площі квартири, однак в середньому за півроку плата за обігрів будинкових під'їздів власникам автономного опалення обійдеться у 160 гривень. Будуть квартири, які більше мають квадратних метрів, будь-які менше, які менше. Треба тільки розуміти, що ця плата буде від місяця в місяць мінятися, бо згідно методики нормативної, яка існує, вона залежить ще й від зовнішньої температури зовні. Тобто І треба розуміти, що це плата при існуючому тарифі. Тобто це не новий тариф, це існуючий тариф, просто він розподілений між всіма, хто користується цією послугою. Ми з своєї сторони провели ревізію і будемо, звичайно, відновлювати, де з нашої вини, як утримувачі послуг, не працюють місця загального опалення. У Тернополі 38% від усіх квартир мають індивідуальне опалення. Є під'їзди, які від'єднані від централізованого теплопостачання взагалі. Плату за обігрів приміщень загального користування «Тернопільміськтеплокомуненерго» має намір вести вже з цього місяця. З мешканцями укладатимуть договори.